Фальсифікації виборів! Баста! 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 Ви сам ящені коляди у масках. Я так кожної раніцю, можливо, мейкап навожу. Имеет право скрывать свои лица масками и другими предметами. Так это не твар. Я вам Другими макияжами для установления, для затруднения установления вашей личности. Бачите ось цей твар? Це ви. Це ви, як ви виглядаєте у очах сучасного громадства. Зрозуміло? Мой твар – це твар сучасного білоруського протесту, сучасних білоруських ось всіх процесів, які відбуваються, нібито політичних, і що громадство, яке сидить і не змагається за свої права, за свої свободи, яке не відстоює людей, яких кидають за крати, і воно заслуговує ось того, що воно має на самій справі. Пропали.